Українським дитячим лікарням та санаторіям допомагають виживати іноземці. До Івано-Франківська у рамках місячника Червоного Хреста приїхали волонтери із Франції. Ці діти упродовж року у себе на батьківщині влаштовують різноманітні благодійні акції, а відтак їдуть на Україну. На кожне місто виділяють тиждень свого часу. Тут вибирають по декілька дитячих закладів, які не дофінансовуються державою, вивчають проблеми та усувають їх. Ми обирали заклади, у яких найгірші умови перебування. Адже наша мета – їх покращити, щоб діти могли рости і розвиватися повноцінно. До прикладу, у Єзупільській санаторній школі у жахливому стані були вікна, тож ми вирішили їх замінити. Також закупили для центру переселенців покривала, щоб діти не мерзли, і придбали телевізор. А ще оформили дитячу кімнату, щоб малеча могла, бодай, у найпростіші ігри гратися, щоб їх життя було яскравіше, ніж є наразі. Короткий звіт про робленої волонтерами роботи вислуховує керівник обласного осередку Червоного Хреста. Підсумовує, цього року вдалося підтримати 6 прикарпатських дитячих закладів. Зараз потреба, особливо в дитячих закладах, дуже велика. На превеликий жаль, фінансування зі сторони держави недостатнє. І я завжди казав, що якщо діти з іншої країни можуть приїхати і допомогти нашим закладам, то я думаю, наші підприємці, їх багато в нас в області, по частині могли б допомогти нашим дитячим закладам. Співпраця з дитячою благодійною організацією міста Ліль, наголошують у Червоному Хресті, триває уже 10 років. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.